Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Ранкові зведення зі сходу. Троє військових поранені під час бойових дій на Донбасі. Попередньої доби російські окупанти 20 разів відкривали прицільний вогонь по позиціях українських армійців. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів атакували укріплення неподалік Зайцевого, Пісків, Красногорівки та Гнутового. А в районі Павлополя ворог застосовував міномети 82-го калібру, БМП та зенітний комплекс. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, ще трьох поранено. На хабарництві упіймали голову сільради на Дніпропетровщині. Посадовець вимагав так звані відкати від підприємця, який проводив реконструкцію навчального закладу. За 130 тисяч гривень. Здирник обіцяв не заважати бізнесменові та без перешкод оформити всі необхідні папери на виконання будівельних робіт. Тепер чиновник може сісти у в'язницю на 12 років. Чернігівські поліцейські вирахували банду грабіжників, яка орудувала в різних регіонах країни. Троє чоловіків влаштовувалися на сезонні роботи і обкрадали людей, що жили неподалік. Наприкінці літа підозрювані збирали овочі на агропідприємстві в Ніжинському районі і напали там на подружжя. Вдерлися до їхнього будинку, побили господарів, відібрали гроші, коштовності, мобільні телефони та навіть документи на житло. Затримали крадіїв, коли ті вже роз'їхались по домівках на Харківщину та Хмельниччину. Жителі Вознесенська на Миколаївщині не можуть скористатися пільгами в громадському транспорті. Місцеві перевізники вирішили всіх возити за повну вартість. Мовляв, так хочуть привернути увагу влади до недоброчесної конкуренції. 5 гривень замість 2 тепер змушені платити за проїзд у міських маршрутках пільговики Вознесенська. Пасажирів попередили, що картки містянина тимчасово не діють. Саме цей документ давав пільговикам змогу оплачувати проїзд за зниженою ціною. Таку ініціативу міська влада запровадила торік. Але нині скористатися законними пільгами люди не можуть. Всі вопроси к адміністрації. Ну, діють чи ці картки у вашій маршрутці? На даний момент не діють. Я їхала вже до мами кожен день, їжу, у мене мама на районі живе, старенька, і 5 гривень. Ну, не окупає себе, но от у мене от їздить маршрутка через Чапаєва, йде маршрутка, це другого цього хазяїна, йде 2 гривні. Пільговим проїздом у Вознесенську користується майже половина мешканців. Пенсіонери, чорнобильці, люди з інвалідністю та інші категорії громадян. Сплачувати повну вартість за квиток для них суттєво б'є по кишені. Пенсія низька. Ходить, я недалеко тут живу, але ходить мені дуже тяжко. Здоров'я немає, ноги не носять так, як треба. Тому, звісно, воно важливо це все. Комунального транспорту у Вознесенську немає. Працюють 3 приватні підприємства, які виграли конкурс на обслуговування міських маршрутів. 2 компанії, які належать одному власнику, заявили, із 25 жовтня пільговиків більше не возитимуть. Мовляв, самі стали заручниками ситуації. Адже їхні конкуренти вільно працюють на тих самих маршрутах без угод і ліцензії. Їде на кожній зупинці, забирає пасажирів. Ми, виходить, їдемо слідком і в нас нема пасажирів. Пусті їдемо. У міській раді кажуть, про проблему знають, та важелів впливу на нелегального перевізника не мають. Дуже грамотні, розумні відповіді. Перевірено, оштрафовано. Перевірено, підтверджено, не виграли в суді. Перевірено, підтверджено, працюємо далі. І так далі, тому подібне. Тобто підтверджуються наші зауваження, те, що ми вказуємо, які є порушення, але далі дій немає. Покарати офіційних перевізників, які порушили умови договору та відмовились обслуговувати пільговиків, міська влада теж, виявляється, не може. Пояснення одне – охочих працювати за законом у Вознесенську більше немає. Ольга Трибинська, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Виплати боргів напередодні вимагали шахтарі на Волині. Близько сотні працівників копальні Нововолинська влаштували пікет під вікнами місцевих чиновників. Держава завинила гірникам понад 5 мільйонів гривень зарплати. Докладніше – Сніжана Сидорук. До замку Любарта у Луцьку з'їжджаються гірники з Нововолинська. Вони подолали майже сотню кілометрів, аби вкотре висловити своє обурення. Їм вже 3 місяці не виплачують зарплатню. Жінка заробляє гроші, я поки стаж. Отак, таке життя. Якось викручуємося, так як всі, тож ми всі однакові. Щось, десь ось батьків допомагають, десь, ну, щось викручуємося. Ну, то як. Середня 7 тисяч, певно, по шахті середня заробітна плата.
Зарплата замала, та й ту не віддають, кажуть гірники. Кожну копійку доводиться вибивати протестами. На сьогоднішній день, можна сказати, заборгованість на серпень, вересень і жовтень. Та тут фонд оплати праці 2 075 000. О, на місяць. Від замку Любар та шахтарі дійшли до будівлі Волинської обладміністрації. Увесь шлях мітингувальників супроводжують поліцейські та місцеві активісти. Під стінами обладміністрації мітингувальники влаштували гучну акцію. Вони безперервно стукають касками і вимагають грошей. Зарплату шахтарям! Зарплату шахтарям! Зарплату шахтарям! Шахтарі хотіли поспілкуватися з губернатором, але вийшов його радник і повідомив: голова у відрядженні. Ми хочемо, щоб губернатор з нашою ініціативною групою поїхав в Київ, щоб ми там зуміли зустрітися з представниками влади. З нашого боку, от ми робили і будемо робити все необхідне для того, щоб цю ситуацію, по-перше, її виправити. Да, і задача номер один, обов'язок наш, щоб шахта номер 10 була добудована. Зрештою, представники обладміністрації пообіцяли організувати зустріч гірників із топ-чиновниками. У жовтні вони вже їздили на мітинг до столиці, потім влаштували страйк у Нововолинську. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. Королеву Євразії 2016 турецьку модель Сібл Деміралп ув'язнили за причетність до викрадення підприємця. 25-річна красуня познайомилася з ним в інтернеті і запропонувала зустрітися. Коли бізнесмен приїхав за вказаною адресою, на нього чекали 5 бандитів. Вони побили підприємця і вимагали гроші. Той заплатив та після звільнення звернувся до поліції. Усіх членів угруповання затримали, Деміралп визнала свою провину і тепер відбуде за ґратами 13 років. В Індонезії знайшли найдавніші наскільні малюнки у гірських печерах Східного Калімантану. Археологи виявили зображення, чий вік сягає близько 40 тисяч років. На одному з малюнків тварини схожі на корів, на іншому – кисті рук. У підземеллі також збереглися тисячі пізніших зображень. На деяких з них показані людські фігури. У Британії комунальні служби почали дбати про жаб. Чому і як саме в мегаполісах країни рятують земноводних, розповість Єлизавета Журавель. Щороку у Великій Британії під колесами автівок та в каналізаційних стоках гине понад 10 тисяч жаб та інших земноводних. Такі невтішні дані опублікували місцеві природоохоронні організації. А тому нещодавно ентузіасти разом з комунальними службами взялися рятувати ропух. На всі каналізаційні стоки ми почали встановлювати спеціальні драбини, якими земноводні можуть вибратися зі стічних вод на поверхню. Це переважно в районах неподалік від водойм, адже жаби, ящірки та тритони мешкають саме біля води і найчастіше перебігають. Гаючи дорогу, можуть впасти у люк. Ці драбини розробили волонтери разом з британськими герпетологами, які вивчають плазунів. Конструкції складаються з нержавійного алюмінію та сітки, за яку жаби можуть чіплятися та вилазити на поверхню. Ми спеціально розробили таку сітку, щоб лапи амфібій не заплутувалися в ній. В екосистемі жаби виконують функцію санітарів. Вони знищують комах, які є потенційними шкідниками врожаю на наших садах та городах. Вартість однієї такої драбини – $20. Спершу їх встановлюватимуть у місцях найбільшого скупчення земноводних. Потім планують обладнати кожен люк у всіх районах міста. До таких радикальних дій британці вдалися після звіту Всесвітнього фонду дикої природи. У ньому зазначено, що лише за 44 роки внаслідок людської діяльності знищено 60% видів тварин. Волонтери сподіваються, спільними зусиллями їм вдасться допомогти не лише земноводним, а й усім видам тварин, численність яких щороку стрімко скорочується. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Осяяні ліхтарями будинки, молитовні церемонії, сотні свічок та феєрверків. Так у Індії розпочався фестиваль вогнів Дівалі. Щоосені індійці святкують перемогу світла над пітьмою, добра над злом. Вони запалюють ліхтарі, запускають феєрверки. Потім дарують своїм рідним солодощі. Також індуси ретельно прибирають оселі та відчиняють вікна і двері, бо чекають на прихід богів. Остання новина надихає переймати досвід жителів Індії, робити подарунки, влаштовувати затишок веселі та святкувати прихід цього дня. І він обов'язково буде вдалим. Зустрінемося о 9:00.